Приїхали ми з Сашою, але ну, ще 10 хвилин, щось нікого немає. Можливо, щось вже придумали, що ялинка ота долбана, я навіть ходити туди не хочу. Повісили вони іграшки, бачите? Кульки, ілюмінація якась. Цікаво, від чого та ілюмінація працює. Я скажу, що ті кульки, що там на ялинки, ті кульки. Це як оті загиблі у нас, ви знаєте, які загинули з Кременчука. Ото ті кульки. Це знущання просто. Ну і що, дивіться, де народ? Ввечері хтось приходить. Я думаю, що людина, поважаючи себе і свою державу, ніколи не прийде сюди танцювати, співати і веселитися. Чесно я вам кажу. І дітям потрібно це розповідати. А ну, ходімо тут пройдемося, глянемо, чи знесли отой пам'ятник. Я читала ще влітку, що цей пам'ятник буде знесений. Ідемте глянемо. Ну, що стоїть? Щось там написано, кохана вду. Дивіться, стоїть цей пам'ятник. І зірка наверху стоїть. Ви розумієте? Вони вулиці зараз поспішають ці перейменувати. А це стоїть. Це що? Як це називається? Скажіть, будь ласка. Мер сказав, що знесуть. Та взяли б кувалду нафік. Розбили оце і все. Заховалася тут. На що він нужен? Я прожила все життя в Кременчуці. Я не знала, що цей пам'ятник є. Чорт мене дьорнув раз сюди прийти. Стоїть. Описаний вже, але ще сюди, дивіться, і заходить. Ну, це ще ж при соціалізмі робилася ця плитка, все. Бо тут же у нас на цій площаді паради проходили. Що гарне, так це лаванда ось тут гарна, дивіться, яка. О, як вона пахне. Ну, то правильно, ворони хай каркають на тому пам'ятнику. Так, я зараз їхала і бачила, що на Пушкіна там таке, наче... Наші. Ну чому нікого немає? Візьми координати цих. Ні, навіщо? Я сама по собі. Ні, пані Кун Малацький каже, ні, то треба щасно, і все, треба зараз, і кров з носа. При тому, що вони навіть з ним не ознайомлені толком. Так, так. І це, і от пані Ларисі, це обудався, вони сиділи там, хто хотів, хто... Це ми зараз розмовляємо про засідання бюджету, затвердження Кременчуцької. Наша група активістів були там. Кажуть, що просто цирк. Просто цирк. Нікому нічого не потрібно. Ніхто не проти, всі підтримують тільки Малецького, бо було таке розпорядження. Ну, як скрізь. Як сказав батько, таке буде. Ось наша красотка. Ой, боже, боже. Відчуваються безкарними. Вони думають, що це все просто так, їм це все з рук зійде. Вони думають, що до них ніколи не дійде. Санька кажала, тебе не видно тільки твої губи. Він теж був. Але ми тут постояли, вже знаєте, якось, вони ж молоді, вони пішли туди далі, аж на вулицю. Кажу, Саша, все, ми тут постояли. Пішли, така дівчинка ця молодець, в неї тато на фронті. То що я вам розповідала, що вона тільки на українській мові була. Вона каже, Україна понад усе. І ходить і каже, я сьогодні зірка мітингу, така манюня. Ну що, були наші на сесії, ну, представники. Ну, балаган, як я й казала. І всі розмовляють, що дійсно, отам, де ото в Закарпатті таке трапилося, що люди в коментарях, так, це жорстоко, але всі підтримують, що потрібно. І оце вони будуть тут оборону робити. Та люди як встануть, то вони не встануть, їх винесуть вітеря на вилах всіх. Просто-напросто. Та оборона буде до одного місця. І всі обговорюються і кажуть, оце, знаєте, він, кажуть, він вже помер, я не знаю точно, від травм. Оця людина, вона не заслуговує засудження. Вона заслуговує підтримки в тому, що вибачте мене, тільки так можна з корупцією. Їм кажеш біле, а вони кажуть чорне. Кажуть на сесії, ніхто навіть не запропонували слова. Малецький що скаже, вони піднімають руки, сміються, в телефонах розмовляють. Бюджет так приймали, в 16-й годині дали їм тільки оцей проєкт. Його ж треба опрацювати. Хто за? Всі за. Хто втримався? Ніхто не втримався. Всі за. Жополиство нашого мера.
А мер не може теж сказати, що люди добрі, то давайте все відкладемо назад і будемо робити так, як потрібно. Бухгалтерія, то що він мені розповідав, так, бухгалтерія є, в нас налогові ці всі інстанції, я кажу, хоч би хтось їхав. Там скільки волокіти у цій паперової, але кінці. Ти, господар, тебе народ вибрав, а вони чувствують себе хазяєвами, але для народу робити нічого не хочуть. Ну нічого. Сьогодні нас навіть трішки більше було. І тут сліва, це то, що Саша прийшов. Що зайшли ми, ой, Ромочки, спасіба, бабушкин телефон включив динамік. Кажу, ти, Рома, покажи мені як, а він каже, там дуже сложно, краще до мене зайдете, я вам зроблю, спасіба. І телефон, а він каже, ну телефон уже той, що я розмовляю по телефону, він уже застарілий. Каже, ну краще новий купити. Подивилися ми на нові, люди добрі, дешевше ніж 5 тисяч, отакі лапті, телефона немає, Санька сумку. І зайшли тут в АТБ. Купили на касі, кажуть. А скільки нам сказали, Саш? 38 гривень. 38 гривень. Я кажу, як 38 гривень? Вона каже, а що, ви здивовані, що так мало? Кажу, да, ми ще ніколи на 38 гривень не скуплялися. Купили дві туалетні бумаги, мама просила. І, ні, брешу, одну бумагу і два тостерних хліба. Тепер таким будемо скуплятися. На другий раз на 37. А на касі жіночка каже, ото їдьте додому, щоб гроші не тратить. Кажу, да. Ну ще ми так ні разу не скуплялися. 38 гривень. Тобто ми купили на 1 долар, да, Сай? Ну да. По продажі, да. На 1 долар ми скупилися. Прямо вообще. Навіть сумку ось брали на 1 долар. А взагалі, я вам скажу, в комфі ціни бешені, вало ціни, це на техніку. Просто, я кажу, Саша, які ми дурні, до війни не купили холодильник, все шукала LG, щоб де вареники класти. 16 тисяч коштував. Обійшлися без вареників. А зараз 25 тисяч, це самий дешевий холодильник. Камера така, що шокова заморозка, то 15 990. Та ні, що, ти що? Як це додому нічого не купив? Ну десь давай поїдемо в якийсь магазин. Я кажу, що вже так, додому. Який, куди, я ж не знаю. Ну туди в город і поїхали. Кажу, що вже поїхали. Та ні, це дуже щось мало. Ми грошей потратили, що ж один хліб, я хліб не їм, щось треба інше. Так що такі новини, дуже дорого. Ми в комфі не були, мені якось, знаєте, комфі не хотіло заходити. І мені напряжно, кажу, тут дівчинка підійшла, тут хлопець. Що я хотів, кажу, якщо мені щось потрібно буде консультація, я вас погукаю. Ну оцей навязчивий сервіс, я розумію, це їхня робота. Але ну навіщо? Я дивлюся те, що мені потрібно. Я буду мати якесь запитання, я буду звати. Правда ж? Їдемо ще десь. Ну що, губи всі з'їлися. Вже їдемо додому, тому що вже час. Я просто сьогодні по магазинам проїхалася. Мені потрібно завтра буде зібрати, а завтра неділя, вівторок. Вівторок я зберу посилочки тим підписникам, яких я повинна привітати перед Новим роком. То так, знаєте, хочеться, щоб воно щось таке було і приємне, і потрібне. Не так, щоб, знаєте, як кажу Саньки, ну яку іграшку купити на ялинку? А він каже, та які ялинки, хіба в них ялинки, щось інше купи. Так кажу, ти мені допоміг. Так що все, я вже все, що мені потрібно було, я вже купила і відправлю. Ну, їдемо вже додому. Таке теж, то йогурт собі безжирений купила, то що я ще купила сьогодні тут. А ота рулька теляча, хотіла взяти там пару штук і зварити холодець. Ні, одна тільки, то така кістка здорова. Помідорчики. Та ніфіга не купила. А по 1500 тільки в цьому магазині залишила. Я не знаю. Я ж кажу, що таке враження, що тебе просто дурять. Ну нічого, що ж робити. Санька вон складає, де пішов цю візок. А виноградика трошки себе взяла, щоб так, щоб, знаєте, шумно працював. Хурма чуть-чуть. Що, успокоїлась? Хто? Ти. А що, я була виспокоєна? Ну, в смысле, в магазин добралися.
скупилися. А там на касі така дівчинка манюня і щось тримає. Кажу, а дай мені, будь ласка, вона дає. Кажу, яка ти гарна. Я зараз уже там брала ящички, в нас отаке є стелажок, що там ящички. А вона прямо мене шукає. Кажу, до побачення, зойка, будь здорова. І вона мені махає. Манюня десь годик і два молоді такі батьки. У тата на руках, ну таке воно гальне, в розовій куртці. Кажу, що це тобі шапку усюди швом? Мама зняла, кажу, як ти мій лисик, у мене така лисенька я тут. Ну все, ми йдемо додому, до побачення, субота, будьте здорові, хай у вас все буде так. Не сидіть, не будьте, як кажуть, знаєте, от ми ж не дерева, ми ж не меблі. Ота жінка дуже осторожна, Саша, вона тут щось кружляє вже, я тільки дивилася, вона оттуда виїхала. Яка? Оце, ось, вона дуже погано веде машину. Вона хотіла отам стати, не в'їхала. Вона поїхала, так, знаєш, яке місце, ну ти не можеш задком ставати, стань передком. Бачиш, як вона їде на електромобілі? Дуже важко. Я вже помітила, знаєте, дивлюся, думаю, ой, щось так... Зараз вона приїде. Щось, та тьотенька, та хорошо, як сама приїде, а якщо когось ще приїде. Бачиш, вона ривками їде. Завжди була, що зараз наперед буде задавати. Метр приїхав, та тормози, от так, ото слава Богу, що поїхав. Давайте будемо щось казати, і, можливо, нас почують. Я не хочу, щоб такі були, знаєте, кажуть, ото екстремальні випадки з тими гранатами. Хай вони зрозуміють, що ми їх обирали, і вони наші раби. Не ми їхні раби, а вони наші. І вони їх дуже добре пожили. За оці 5 років, що ми їх вибирали, вони там вже нажили собі, на все життя хватить. Подумайте трошки за нашу країну, за наших хлопців. До побачення.